Дорожньо-транспортна пригода за участю тролейбуса та легківки трапилась сьогодні у Тернополі. Сталося це зранку на проспекті Степана Бандери. Було встановлено, що водій автомобіля Ford Sierra зупинився на червоний сигнал світлофора перед стоп-лінією. Водій тролейбуса не врахував дорожню обстановку, не врахував швидкість руху, здійснив зіткнення з даним автомобілем. У патрульній поліції розповідають, як повідомив водій тролейбуса, в рогатого відмовили гальма. Так це чи ні, покаже експертиза. Винесли на даного водія тролейбуса протокол про адміністративне правопорушення за статтею 124 КУпАПу, це є ДТП. Далі буде розбирати суд. Постраждали в аварії не лише обидва транспортні засоби. Пошкоджень зазнала і огорожа, яка відмежовує тротуар від проїжджої частини. Щодо людей, то за даними патрульної поліції, хоч у тролейбусі на момент аварії було кілька десят пасажирів, допомога медиків, на щастя, не знадобилася нікому.